Багатовікові історії тисменці можна знайти безліч цікавих знаменитих особистостей. Серед них Зигмунд Фрейд. Як вшановує тисмениця відомого психоаналітика, ми зараз дізнаємось, відвідавши музей історії міста Тисмениці, і поспілкуємося з її директором пані Лілією Лишегою. Зигмунд Фрейд, як ми вже говорили, є досить відомою особистістю в цілому світі, а його батько походить із Тисмениці, і тому я вважаю, що і, напевно, і багато інших зі мною погодилося з тим, що вшанувати таку людину потрібно було, навіть не дивлячись на те, що його батько не був якоюсь визначною особистістю. А тому з цього погляду якраз при ініціативі міського голови пана Дарчина, а також при активній підтримці пана Юрія Піщика було здійснено виготовлення меморіальної дошки Якубу Фрейду. Автором цієї дошки став скульптор Микола Тимків, який вже в Тисмениці дуже багато зробив своїх робіт, зокрема це і барельєф Костя Левицького, а також пам'ятний камінь із Христом із написами до ювілеїв Тисмениці. От. І було вирішено встановити цю дошку на одному із старих будиночків, щоб це було в центрі. І навіть вийшло так, що цей будиночок колись належав євреям. А оскільки Якуб Фрейд якраз і є єврейської національності, то було вирішено саме там розмістити цю дошку. Ця подія, може, була якось трошки навіть і незауважена нашими людьми, але це робилося під час підготовки до святкування ювілею Тисмениці, і тому воно вийшло, може, трошки так незамітно. От. І думаю, що тепер, коли хтось буде проходити повз будинок Ощадкаси, то завжди зможе подивитися на цю меморіальну дошку. Стосовно батька Зигмунда Фрейда, це був звичайний торгівець шерстю, вовною, вірніше. От, тому що в Тисмениці, як ми раніше вже й говорили з вами, то займалися кушнірством, а для того, щоб займатися цим, потрібні були шкіри. Також, коли обробляли ці шкіри, то і були і відходи вовни. І якраз батько Зигмунда Фрейда Якуб займався торгівлею вовною і шкірами. От. І перше його одруження Якуба Фрейда якраз було в Тисмениці, також з єврейкою. І двоє дітей його народилося також в Тисмениці. Пізніше ця жінка його померла. Є такі відомості, що він був і вдруге жонатий, а пізніше вже з третьої жінки в нього якраз і народився Зигмунд Фрейд. Але це вже було на території теперішньої Чехії. Ні, звичайно, ніяких могил на міському центрі немає, того, що є ще сліди родини Фрейдів, це Бучач. От в Бучачі, а пізніше вже з Бучача вони переїхали до Тисмениці. Але це було досить давно, так що ніяких слідів не залишилося. Звичайно, Зигмунд Фрейд не народився в Тисмениці, як я вже сказала, він народився на території Моравії. А пізніше, вже, коли йому було 3 роки, його родина переїхала до Австрії, до Відня.